Ну що, друзі, коли є час в мене, я читаю думки других людей в соціальних мережах. Новини я не читаю вже давно. Новини я читаю лише та виключно американське. Тобто, якийсь щось резонанс, якщо відбувається, я про це дізнаюсь з Фейсбуку, читаючи там перепости, наприклад, моїх друзів та або людей, які виникають в моїй стрічці. Тобто до деталей там знати все, що у вас відбувається, чесно кажучи, не знаю. От. Задумався я над ефективністю цього суспільства. Давайте будемо намагатися використовувати логіку. Я знаю, що люди, які звикли до псевдологіки, до псевдоаргументів, люди, які звикли до ірраціональності, люди, які звикли прийти на півгодини пізніше, ніж домовилися, наприклад, і тому подібне, таким людям це досить важко. Часто можна задати собі питання, чому так все складається? Спробуйте себе відокремити зараз від особистості. Відокремте себе. Не треба казати Петро Олексійович, да? Або там візитка Яроша. Побудують того моста, да? Путін побудує. Чи ні, нічого він не побудує, бо це неможливо. Що там Ташбаєв, що там інші? Просто подумайте над такими речами, які якби не пов'язані з чиєюсь особистістю. У 21 сторіччі люди не захотіли жити так, як їм диктує, ну не знаю, влада, да, чи що, чи засоби масової інформації. Я не знаю, хто їм це диктує. Люди не захотіли так жити. І люди відреагували на черговий обман, на чергову брехню. Да? Коли людям сказали, все добре, да, підемо в Європу, все буде Європа. А потім найвищий посадовець країни почав від своїх слів, якби, ну, doesn't follow up, тобто не діями їх не підтвердив. І люди почали проти цього повставати. Цих людей там. Молодих, немолодих, кого там. Побили дуже сильно. Побили не по-людськи, а били з ненавистю, били так, щоб їх, ну, якщо хтось помре з цих побоїв, то це, ну, тих, хто бив, явно не хвилювало. Це всі побачили своїми очами. Я намагаюся розмовляти лише і виключно про факти. Лише і виключно про факти, з якими, ну, я не знаю, хто може не погодитися. Я вже таке все обираю, щоб. Ну, ніяких дискусій пустих не розверталося. Цих людей побили. Люди, які їх били, вони до цього звикли. Вони цим займалися давно, багато років. Але суспільство, якого нема ніяких почуттів і відчуттів, окрім лише тих і виключно, які стосуються тебе особисто, це суспільство дивилося на це завжди крізь пальці. Беркута били людей постійно. Оцього не може багато хто зрозуміти. Беркута, Мусора, які ще з Радянського Союзу, вони ще в Радянському Союзі смертним боєм били людей. Багато людей цього просто не знає. Багато людей, вони якби жили і намагалися в такі не потрапити проблеми, коли ти переступаєш цю лінію. Багато людей, які сиділи в колоніях, в'язницях, вони прекрасно знають, про що я кажу. Але цей відсоток населення, він недостатньо великим, щоб інші розуміли, що відбувається. І оці беркута, вони били, знущалися над людьми всі роки, пострадянські, коли там цей беркут назвали беркутом, да? Але це стався перший раз, що це сталося сконцентровано практично в одному місці
та ще й перед якби камерами, да, або там об'єктивами. Да. І це все потрапило на очі всіх людей. І саме тоді ви пам'ятаєте, що люди не витримали більше своєї власної совісті. Багато витримали, багато залишилися вдома. Ну, коли я кажу суспільство, яке не має почуттів, затуплено повністю там все, то я знаю, про що я кажу. Але частина цього суспільства більше не змогла побороти свою совість. І совість їм сказала, ви повинні встати і піти, щось зробити. Совість не може сказати, совість – це не розум. Совість не може сказати, що саме зробити. Совість не може вам намалювати конкретного плану дій. Але совість вам може сказати, що ну все, ну більш не можна. Треба встати і йти щось робити. І ці люди встали і пішли. І решту ви знаєте. І ви, якщо трошки займалися, ну я не кажу, що ви були професіоналами покерної гри, як був я, да? І що у вас там такі навички читати людей, наприклад, які я випрацював в себе за роки. Але якщо ви будете звертати увагу на обличчя беркутовців, які, я пам'ятаю, потрапляли навіть прямі ТРи після цієї події, да? Дехто там щось, може, казав, якесь інтерв'ю, хтось, може, там в Росію втік, чи ще що, ви побачите їх здивованість. Вони дуже здивовані. Вони не очікували такої реакції від людей України. Вони настільки, знаєте, за чим це йде? Це йде за тим, що вони звикли, що це нормально. Щоб бити, знущатися над людьми, яких суспільство вже в собі не бачить, бо, як Чернь казала в романі, на останніх сторінках роману Олександра Дюма «Білі та сині» про французьку революцію, Чернь казала на героїв революції, які сиділи у візку, яких везли страчувати, вона казала, якби вони не були винуваті, вони в тому візку не опинилися. Отак і суспільство цих бездушних, тупих людей, воно вважало, що якщо його б'ють, мінти, всі ж знали, що б'ють, знущаються, то він сам винуватий, він до цього дійшов. Ми ж не дійшли, от ми правильну дорогу там переходимо, да, і все робимо чесно. І ця чесність, коли люди звикли брехати одне одному кожен день, брехати своїм дітям, ну, щоб вони виросли людьми. Дітям треба брехати багато, навіть зараз вважаю так, щоб вони виросли людьми. Їм треба казати неправду. Люди, які крадуть, коли погано лежить. Люди, які інших людей долю якби гублять, да? І дуже-дуже схожих моментів, ці люди вважають себе, завжди вважали себе чесними громадянами. І ті, кого б'ють, це вони вже, ну, самі винуваті, да? Це вони дійшли до цього. І да, вони там хулігани, злочинці, там хто, всі вбивці, насильники. І те, що мент його вдарить раз чи другий, це він заслужується, заслуговує. І оця, цей підхід довів до того, що сталося в 13-му та 14-му році. Багато людей не розуміє, що це все продовжується. Тому що суспільство залишилося затупленим відчуттям жалі, співчуття чи ще щось. Це воно затуплене. Війна теж цьому не допомагає. Війна ще більше затупила відчуття людей. Люди цього не відчувають. Особливо це не відчувають люди, які дуже ізольовані від справжніх подій. Бо люди, які пішли і посиділи трошки в окопах, да, які бачили, там, відчували, що по ним стріляють, які стріляли назад, в них дещо здвинулось. В них під час адреналінової атаки мізки працюють у людини більш ефективно. Людина справді виводить свій розумовий рівень в ці моменти на більш високий рівень. Це фізіологічно. Любий вчений або лікар профільний підтвердить мої слова. І ці люди, вони почали звертати увагу на брехню. Вони почали звертати увагу на показуху. На фронті, я маю на увазі, в тих умовах. Вони почали звертати увагу на те, що одні повинні виконувати свій священний обов'язок українського громадянина, а другі, буквально поруч, можуть в цей час набивати собі кишені, займаючись зовсім не гарними справами. І ці люди, вони, в них виникає так зване, як назвали це богомолець, так зване
підвищене, да, загострене відчуття справедливості. Насправді це багато людей не знає, але те, що в затупленому суспільстві, те, що в суспільстві, яке дуже мало має співчуття, любові одне до одного, ну, ви знаєте чому, да? Вбивали найкращих, вивозили селективно, генетично, все це робилося, да, роками, десятиріччями. То в такому суспільстві люди, які мають загострене відчуття справедливості, насправді, якби їх взяти так, ну, штучно і перенести в сучасне суспільство західне, то це були б люди з звичайним відчуттям справедливості. Таке відчуття справедливості тут у всіх. А в Україні це люди з загостреним відчуттям справедливості, їм треба медична допомога, як сказала пані Богомолець. Щоб, ну, я так розумію, щоб знову не затупилося, да, і стало стандартним, таким, як прийнято. Багато людей критикують мої дії. Я зараз не буду казати про казочки, які деякі радянські перелякані жінки, після того, як вони, ну, роблять спробу мене принизити або змішати там з лайном, і отримують відповідь, і лякаються після цього, і вони не очікували. Да? Вони звикли, що люди за себе постояти не можуть, наприклад. Я не буду казати про те, що вже розказую, що Ташбай буде вирішувати, кому жити, а кому не жити на цьому світі. Це вже, ну, заносить людей дуже далеко. Але я хочу сказати таку річ всім своїм критикам, всім людям, які, ну, пишуть, що Ташбаєв провокатор, да, або Ташбаєв там провокував ще там в 15-му році, або ще щось. Що він не туди всіх веде, що це знову якийсь месія. Да? Ну, ви всі це читаєте, ви всі це бачите. А що там СБУ? Ну, вони не знають, куди мене приписати. Або я на СБУ працюю, або я на ФСБ працюю, або я на ЦРУ працюю, на кого я працюю в них. Постійно вони мучаються, на кухнях сидять і намагаються, лише проглядаючи інформацію, яку я сам же ж про себе публікував, з цього зробити слідство і щось там вичислити для себе. Я хочу сказати відносно всіх моїх критиків і людей, які дуже сильно обговорюють мою особистість, мою біографію, мої дії, я хочу вам всім сказати, друзі і недруги, я 4 роки вам не заважав зробити хоча б той мінімум, який ви зобов'язані як суспільство зробити. І якщо ви не розумієте, про що я кажу, я вам пояснюю прямим текстом. За 4 роки після Майдану ви повинні були покарати злочинців Майдану. За 4 роки ви повинні були покарати вбивць Небесної Сотні. Та ще іншої сотні, про котру практично ніхто не каже. Про тих, кого вкрали, вивезли в ліси, закатували, вбили і закопали, чи втопили в озері там. Ви повинні були знайти цих людей і покарати їх. А вже після цього починається нація, починається процес реформування держави. Якщо хто цього не знає. Ну, як це було в Німеччині. Був Нюрнберзький трибунал, були страти, Шибениця конкретно, Мотузка. Це було. Це правда. Тоді тільки почалося очищення, відродження нації. Тільки після цього відправного пункту починається влада територіальних громад. Печатку, може, якусь треба поставити, да? Може, власність, майно переписати треба на громаду. Я не знаю. Я не про це зараз говорю. Може, треба прибрати інститут президентства. А може, прем'єра прибрати, а президента залишити. А може, зробити гетьманат. А може зробити так, щоб землю ніколи не можна було продавати. Нехай приїдуть американці, беруть її в оренду, да, і сплачують гроші за це. А може те, а може все. Всі ці ваші пропозиції. Будь-яким шляхом, так, можна йти. Але для того, щоб піти цим шляхом, треба відправна точка. І цією відправною точкою був не Майдан, якщо хтось це не розуміє. Цією відправною точкою стане тоді, коли суспільство покарає вбивць Майдану. Коли це суспільство покарає вбивць Майдану, а це відбудеться лише за умов, коли люди, які з цими вбивцями кооперували, були їхніми подєльниками, більше не зможуть саботувати цей процес, процес покарання, пошуку,
суду, слідства і покарання. Тому що вбивці, які вбили 100 з чимось людей перед камерами і більше 130 людей поза камерами об'єктивів, повинні бути покарані. Ну, може, хтось придумав якусь нову мораль. Може, хтось придумав якісь нові етичні стандарти. Я цього не знаю. Я дуже класичного виховання. Я дуже старої етичної школи. І я знаю, що люди, які вбивали беззбройних людей, мирних протестантів, використовуючи свої владні повноваження, це є вбивці. Може, у когось є інша назва цих людей. Це є вбивці. Вони не солдати, вони не правоохоронці, вони вбивці, вони злочинці. Їх треба знайти всіх, їх діяльність і участь треба розслідувати, і вони повинні отримати покарання. І тільки після того, як це стане, тільки тоді будуть умови для того, щоб обрати будь-який шлях, який ви пропонуєте. Будь-який. Хочеться соціалізму. Ви можете займатися соціалізмом, ви можете зробити державними всі підприємства і подивитися, що з цього вийде. Якщо ви не хочете вчити досвід інших країн, свій власний досвід, свою власну історію, вас ні в чому не навчили. Або, ну, саме останнє, що ви можете знайти, це досвід Бразилії, в якій соціалісти в 2001-2002 році прийшли до влади. І що з цього вийшло? Там були такі слова, як соціальна справедливість, вони використовували такі сентенції. А підприємства державі і все таке інше. Ви можете займатися чим завгодно. І Ташбаєв з вами не сперечається. Ташбаєв вказує лише на один факт. Реальний факт. 4 роки я, Рустам Ташбаєв, нічим абсолютно вам не заважав покарати вбивць Майдану. Всі ваші теорії, всі ваші геніальні плани, всі ваші геніальні думки – до цього покарання не призвели. І тому Ташбаєв 15 лютого, після того, як він побачив, як беркути, яких тепер вдягнули просто в іншу форму і повісили інші шеврони, в 6 ногами б'ють ветерана бойових дій, ветерана Іловайську, який вийшов з оточення, людину, яка підбила 2 одиниці російської військової техніки під час війни за незалежність на сході України. Коли Рустам Ташбаєв це побачив, він сказав: все, я не буду чекати ні на яких панів та пані, які розказують годинами з екранів телебачення, своїх сторінок в соціальних мережах, з екранів всіх каналів Ютубу. Я більш не буду ні на кого звертати увагу, на когось сподіватися, від когось щось очікувати. Я сучасна, нормально розумова, розвинута людина з небияким досвідом будь-яких засобів боротьби. У мене були люди переді мною, які намагалися щось зробити, і їх було фізично знищено. Досвід цих людей я обов'язково сприймав до уваги. І я сам собі сказав, я більш ні на кого чекати не буду. Я більш не буду чекати на єврооптимістів. Я більш не буду чекати на тих, хто отримує гранти і не сходить з екранів телебачення. Я більш не буду чекати на тих, хто каже, що як треба прийти в Верховну Раду, як треба там все це поміняти. Я все проаналізував. Я все продивився за ці 4 роки. Я спробував сам зробити дуже маленьку протестну акцію, яка абсолютно ніяк би не поколивала би устої конституційності держави або її територіальної цілісності. І я на своєму досвіді побачив, чим це закінчується. І я собі сказав, я цим займатися більш не буду, я не буду більш ні від кого очікувати. Я підтримував всі прогресивні сили, починаючи з руху нових сил і Майкла Саакашвілі. Я завжди підтримував правий сектор. Я підтримую, поважаю свободовців, хоча для деяких це буде якийсь сюрприз. У багатьох людей вже якісь випрацювали стереотипи, що Ташбаєв проти тих або проти тих. Навіть Сі-14, який офіційно оголошений терористичною організацією на Заході, я підтримую цих хлопців, бо вони роблять справу, вони конкретно можуть фізично затримати сепара в Києві, якого ані поліція, ані СБУ чомусь затримати не здатні.
Тому я всіх підтримую. Не очікувати, коли хтось начистить зброю, або хто нарешті поставить печатку, щоб тергромади навели порядок в цій країні, або коли хтось нарешті змусить всіх громадян України вивчити Конституцію, і вона запрацює із-за цього, або хто змусить подєльників-вбивць стати чесними людьми, ну, що для мене вже звучить як нонсенс, я цього чекати не буду. Тому я запропонував конкретний алгоритм дій, вчинків, який повинен підвести юридичну основу для першого кроку, який так необхідний, народжуючийся в цей момент українській нації. Етнос існує давно. Нація лише народжується. Я запропонував конкретний алгоритм. Я пропоную кроки, як це треба зробити, щоб ми прийшли хоча б до відправної точки, якою є покарання вбивць, садистів та злочинців. А вже потім, коли ми це зробимо, і коли народ України буде мати можливість захищати себе, захищати своє право вибору територіальних громад, або того, щоб залишити Конституцію, яка вона є, або того, щоб не було президента, а був гетьман, або того, щоб не було не того, не того, щоб був прем'єр-міністр. Чи президентсько-парламентську зробити республіку, чи парламентсько-президентську. Це все не має значення. Це все можна зробити лише тоді, коли українська нація знайде свою гідність. А гідність починається з того, що ніхто не має права їх займати, цих людей. Ніхто не має права кого взяти і повести в ліс і вбити за політичні погляди. За політичні погляди можна судити. За політичні погляди можна депортувати за межі країни. Я вірю в це, так. А взяти людину, вдягти мішка на голову і повести вбити в лісу, таке зробили людині, якщо ви пам'ятаєте, в Донецьку або Луганську. Може, ви повинні пам'ятати прізвище та ім'я цієї людини, цього загиблого героя, який не побоявся встати серед сепаратистів і заявити про свої українські погляди. Як цю людину, ці нелюди, схватили під руки і повезли, і потім було знайдено його тіло з слідами тортур, і людина була мертва. Я впевнений в тому, що справжні українці, український націоналізм, українська нація повинна відрізнятися від цих людей. Вона повинна бути в змозі себе захистити, але цими методами українці не мають права користуватися. Ми можемо людей обмежувати в пересуванні, ми їх можемо судити, і якщо вони не розподіляють українські цінності, якщо вони не розподіляють головну національну ідею української нації, яка насамперед в свободі та незалежності та заможності кожного окремого громадянина, з якого потім складається свобода, заможність та незалежність цілої країни. Якщо вони не розподіляють ці погляди, ці люди повинні не мати українського громадянства і не знаходитися на території України. Але це не означає, що ми їх будемо катувати, палити заживо або вбивати в лісах, коли ніхто це не бачить. Саме такою я бачу українську націю. І розбудовуючи організацію і скликаючи цей конгрес, я ніколи не ставив собі за мету зробити якісь, як то називають, отряди зачистки. Такого бути не може. Може бути слідство, може бути Народна прокуратура, може бути Український народний трибунал. Чому? Тому що діючі так звані державні органи, вони цю роботу виконувати не збираються. Вони виконують лише імітацію, і підтвердження моїх слів, мені не треба нічого придумати. Є непокараність вбивць, садистів та злочинців за 4 роки. А 4 роки, ви мене вибачте, це досить, це більш ніж досить, щоб це зробити. Це робити ніхто не буде, тому що ці люди є подільниками тих, хто засвітився. А ті, хто начебто не засвітився, вони будуть це все саботувати, ховати, приховувати та допомагати злочинцям уникнути покарання. Бо якщо
буде загроза справжнього покарання, ці злочинці відкриють рота і здадуть своїх подільників. Все дуже просто. І Ташбаєв пропонує українському суспільству перестати розбиратися, хто там чий агент, хто себе як поводив навіть 3 роки тому. Я прощаю всім. На мене дуже багато людей вилили бруду. Дуже багато людей на мене придумали фантастичні якісь історії, якісь насправді нічого цього немає. Я досить відкрита людина. У мене дуже багато друзів, які знають мене 20, 25, 30 років. Коли вони читають ці історії, ну вони сміються і постійно глузують з мене і розказують, ну-ка розкажи, як ти там те робив чи те робив. Вони прекрасно знають, що я цього не робив. Розумієте? Я пропоную всім разом іти до тієї точки відліку. Ця точка відліку починається з покарання справжніх злочинців. Якщо цього не станеться, то не буде нації. Буде населення, буде натовп терпіл, з якими можна робити все, що завгодно, можна знущатися, можна будувати мости без дозволу уряду, бо цей уряд є подєльниками злочинців, імпотентом, який може тільки показухою займатися, який тільки може плодити цілі ферми власних ботів, щоб людям знову паморочити голову і мізки. Вони ні на що не здатні. І наступний уряд таким буде, якщо нічого не робити. І попередники були такими. Я пропоную робити конкретні кроки на розбудову нації. Справжньої нації. Не натовпу терпіл, не якомусь табору, де купа різних організацій, всі вони одне з одним якби не можуть знайти загальної мови. І цим користуються люди, які просто грабують цю країну, її ресурси, вивозять мільярди доларів за кордон. Їм абсолютно плювати, що буде з вами. Я пропоную саме це. А що ми будемо робити після цієї точки нульової відліку? Це буде другий крок. Для того, щоб зробити другий крок, спочатку треба зробити перший. Дякую за увагу.